Вітаю! На телеканалі «Поділля Центр» програма «Без краваток». Вона турботлива матуся двох дітей, любляча дружина. Її трудовий стаж вже понад 23 роки. Депутат міської ради 5-го скликання, колишній мер міста Красилова, нині голова Красилівської адміністрації. Ніла Василівна Островська – гостя сьогоднішньої нашої програми. Здравствуйте! Доброго дня! Відразу ж хотілося вас запитати, ви багато років є жінкою-керівником. От з якими проблемами ви зіштовхуєтесь протягом своєї роботи? Ну, як і будь-який керівник, і чоловік, чи це жінка, проблем вистачає. Це і щоденні такі, і якісь глобальніші. Ну, все нормально, я їх вирішую. Як вирішую, це можуть сказати красилівчани. Хоча це важко, дійсно, жінці важко. Але коли поряд з тобою команда сформована тобою, коли поряд люди, які думають і працюють так, як ти, тоді це не дуже важко, тоді це нормально, тоді це приносить задоволення, коли ми бачимо результати своєї праці. А ви сказали, коли є команда однодумців, як от зібрати цих однодумців? От, щоб... Дійсно, це дуже-дуже важливо. Але ж, як ви вже сказали, я вже не один рік на керівній посаді. І в процесі роботи знаходились такі люди, яким робота, яка їм доручається, вони до неї відносяться дуже відповідально. Це я дуже ціную, коли людина відповідально відноситься до тієї ділянки, яка їй доручена. Коли працює чесно, коли говорить правду, все дуже просто, прості речі. Говори правду, працюй чесно, відповідально виконуй обов'язки. Це ті люди, яких я хочу бачити поряд з собою. І так, в процесі цих років моєї роботи в Красилові, я маю таких людей поряд. Ну, ви знаєте, зараз дуже жорстокі часи. І от саме чесність, порядність – це такі, ну, дуже рідкісні явища. От як вам вдає? Я б не сказала, що рідкісні. Ви знаєте, якщо хочеш бачити поряд чесність і порядність, то вони знаходяться. І треба жити на позитиві. І казати, все буде добре, ми самі кращий народ. Наша Україна буде найкраща країна, і так і буде. Основне – повірити в це, чого нам, я думаю, зараз трохи бракує. Люди зневірились, особливо зараз я багато їжджу по селах Красилівського району. І ну, що можу сказати, що в селах люди набагато простіші, набагато добріші, набагато щиріші, і вони невибагливі в своїх вимогах. Мені дуже подобається з ними просто поспілкуватись. Вони ну, розказують, що вже багато років якби, влада по-різному знущалася з селян, можна навіть так сказати. То були колгоспи, то вже не стало колгоспів. Той стан, який зараз мають наші села, ну, можна сказати просто одним словом, це жахливо. Гірше вже не може бути. Бездоріжжя, відсутність автобусів, відсутність робочих місць. Ну, але якщо просто сидіти в цьому, копатися, в цьому негативі, нічого не зміниться. Просто зараз треба всім повірити. Потрібно зробити реформи, на які зараз націлює нас влада. Це потрібно зробити, бо за це стояли люди на Майдані. Ну, а на рахунок того, що дійсно жінці важко, як ви вже назвали, в мене і маленька є дитина, це Тарас, якому 4 роки, і це він народився, коли я вже була на посаді міського голови, але я думаю, що красилівчани не відчули моєї короткотермінової відсутності, бо я намагалася поєднувати. Ну, можливо, там місяць мене не було, це чесно скажу. Всього-навсього. Всього-навсього, так. Це був літній період, і всі подумали, що я десь в відпустці. І дуже вдячна своїм батькам і чоловіковим батькам. Вони підтримали, вони взяли на себе левову частку допомоги у вихованні сина. І я дійсно відчуваю трошки, що я, можливо, йому щось і не додаю своєї материнської любові. Але все одно він в оточенні рідних людей, люблячих людей. Надійних руках. Надійних руках. І, напевно, що Господь Бог так мені дав його, щоб я трошки якби, відволіклась від таких важких справ. Бо коли приходжу додому, я дійсно все забуваю. Всі проблеми, якби, вони відходять на другий план, а я вже тішуся Тарасом. Це ваша віддушина. Дійсно, можна так назвати. А зараз маю ще й Іванку, онучку, якій буде 2 роки. Молода бабуся. Так.
І дійсно, бо вже мені деякі люди казали: «Ніла, ти вже будеш, напевно, що на роботі ночувати». То було ще до народження сина. Бо вже я дійсно не спішила додому. Ну, думаю, тут є ще така справа, ну, може, я ще щось підготую. Донечка вже була доросла. Да, вона вже була студентка. Але Господь Бог розпорядився по-інакшому. Спішу додому. Ввечері спішу додому, бо знаю, що там радість моя. Ну, а от хотілося з приводу, дуже багато існує стереотипів стосовно жінок. Це анекдотів скільки, що жінка там за кермом, там жінка-керівник. От як вам вдається, от все ж таки, от ви для себе відкрили якісь такі, можливо, це були уроки, можливо, якийсь досвід, от, можливо, ви щось порадите для молодих жінок, яких, ну, от іноді там не вистачає, от ці самі сумніви гризуть, що я не справлюся, я не зможу бути керівником. Ні, в мене навпаки. Це стимул для вас? Да. Напевно, що не залежить від того, чи це чоловік, чи жінка. Просто який характер людини. Буває, чоловіки такі сором'язливі бувають, нерішучі. Ну, в моєму характері такого немає. Тим більше, коли я відчуваю відповідальність, що за мною громада, то мені нічого не страшно. І саме основне – усвідомлювати, що ти робиш правильно, що ти робиш чесно, що ти робиш законно. І не треба нічого сумніватися і вагатися. Просто робити все можливе в той час, коли це необхідно. Ви володієте ситуацією, це вам додає впевненості. Тримати все під контролем. Ну і дійсно впливати на процеси. У мене батьки дуже прості люди. От мій батько водієм попрацював все життя, здоров'я вже немає. Мама бухгалтер, вона не мала ні вихідних, я знаю, от різдвяні свята. Це в неї річні звіти. Ми її, ну, вона намагалася якби і поєднувати і те, але в неї не було вихідного тоді, бо в неї квартальні баланси, звіти. Але вони нас з сестрою навчили, що саме основне – жити по-чесному, робити людям добро. Ми так пам'ятаємо з сестрою, з Людою, коли їздили ще маленькими в село, з Красилова майже щотижня, там у нас був Запорожець, така машина невеличка. Але хоч і нам там було не дуже так вільно місце, але батьки, коли хтось іде там по шляху там на, до автобуса чи десь, хтось пішком іде, вони завжди ставали підвести. Ми то так спочатку, що нам вже ж тут і так мало місця, на що нам ще хтось? Але вони ні. От людина йде, вона, її треба підвести. І так вони нас привчили людям просто робити добро. Не чекаючи якоїсь вдячності, не чекаючи, щоб хтось потім хвалив, навпаки, робити добро так, щоб людина навіть не здогадалась про те. Просто зробити добро. Це я вдячна батькам за це. І вони навчили нас мати від того задоволення. Бо так подумати, ти зробила добро, ніхто не похвалив, а ми навпаки. Це значить, ми зробили правильно, значить, це все добре, і так треба жити. Ви часто з'їжджаєтесь до батьків от, на які такі великі свята, тому що це родинне, таке традиційне, воно настільки додає такого заряду. Не знаю, для мене це святе. Наскільки воно... Дуже любимо разом, дуже. До батьків приїхати ці різдвяні свята, великодні свята, ну, день народження батьків. І просто в неділю приїхати до батьків, просто з ними побути, пообідати разом. Ну, не можу сказати, що так тільки на святкові такі, бо буду нечесна, що мама запрошує і на робочі дні. Так, на допомогу. З такою вимогою, що дівчата, потрібно ваша допомога. Ми то там трошки починаємо, на що ж воно нам? Ми зайняті дуже люди, але потім ми з сестрою каже, ми дійшли до такого висновку, коли ми попрацюємо біля землі, якось ті проблеми, той негатив, як то земля забирає з собою. І ми любимо, навіть буває, зараз вже такі є сучасні методи копання картоплі, вже там трактор приїхав, все викопали, ми тільки позбирали. Але ми з сестрою так лишаємо собі якийсь квадратик, бо ми там хочемо покопати. Вручну. Вручну. От дійсно так. Оце нам задоволення, попрацювати, щоб батьки були поряд, вони нам щось розкажуть, щось згадають про своє колишнє дитинство, про ті часи. Оце самі кращі моменти. Наші діти це послухають. Оце самі такі щасливі, напевно, що моменти. От як відомо, всі ми прагнемо бути щасливими. У кожної людини свої, як то кажуть, складові цього самого щастя. От на вашу думку, ваше щастя в чому полягає? Моє щастя? Так.
На мою думку, ви щаслива людина. Ви і бабуся, і матуся, і жінка-керівник. Тобто ви встигаєте... Можливо, і так, якщо задумати. Ви реалізували саме у всіх тих, як кажуть, моментах. Хочу дуже бути щасливою і намагаюся, щоб все було якнайкраще. Ну, щастя – це якісь окремі моменти, напевно. Що. Щастя, коли тебе люблять рідні, вони чекають тебе з нетерпінням. Коли в родині все нормально, я думаю, коли батьки живі, здорові, я думаю, це також щастя. Хочу дуже бути щасливою. І ви знаєте, що щастя в руках кожної людини. Як вона себе уявляє, які в неї думки, така буде в неї, така буде і реальність. Якщо ми на позитиві, якщо ми шукаємо в житті радість, якщо ми робимо добрі справи, воно все повертається сторицею. Це я усвідомила, мені вже немало років. І це закони життя. І за ними треба, за цими законами треба жити. Даєш позитив, він тобі повертається. Робиш добро, воно тобі сторицею повертається. Ще кажуть, кожна людина бачить те, що хоче бачити. Здається, двоє людей дивляться на одні і ті ж самі речі, а бачать все по-іншому. Це дійсно так, дійсно так. Є оптимісти, є песимісти. В одних все добре, все нормально, а в інших все пропало. Ви є оптиміст? Я думаю, що так. Я шукаю позитив. Я в будь-яких складних ситуаціях я оцінюю, а яка користь з цього, який позитив може бути з цього. Бо якщо на негативі зациклитись, то все. Це буде тільки негатив. Ну, як кажуть, що навіть в негативі треба шукати позитивні сторони, тому що це і досвід, і ти бачиш... Це урок. Урок, дійсно. Із цих уроків тільки сильні особистості зроблять собі висновки і підуть далі. І не будуть зупинятися. І не будуть зупинятися, коли відчувають в собі сили, що вони можуть реалізувати якусь справу, можуть зробити користь для громади, для держави. Зупинятись не потрібно. А де ви себе найкомфортніше почуваєте? От цікаво дізнати, де, от кажуть, кожна людина має свою своєрідну зону комфорту, так? От де ви себе найкомфортніше почуваєте? Можливо, це не одне, навіть, як кажуть. Ні, напевно, що не одне місце. Люблю, коли збирається родина разом. Коли ми в батьків, там і сестра з сім'єю, і ми всі з'їжджаємося. Люблю ці моменти, дуже люблю. Ну, і люблю вранішню свою таку спортивну зарядку. Я люблю пробігти зранку на стадіоні. Це вже також звичка багатьох років. Воно мене заряджає енергією на майбутній день. Люблю взагалі спілкуватися з позитивними людьми. Ви знаєте, зустріти людину, від якої йде позитивна енергія, яка тобі розкаже розумні, якісь благородні, такі високі речі, це також дуже люблю. Люблю гарну погоду, люблю осінь. От багатьох дивує, що я кажу, що я люблю осінь. А для мене це таке багатство. Так. Коли вже є і овочі, і фрукти. Ну, і відчуваєш, що вже да, що все нормально, вже от наша багата Україна має гарний врожай. Цей навіть запах осені я дуже люблю. От наближається осінь, в мене вже настрій такий. Найбарвистіша така пора року, насиченіша і неповторніша. Тому що такі кольори, як осінню, дійсно, можливо, те, щоб поближче до осені і народилися, напевно, що так воно пов'язано. Взагалі, люблю любу пору року, але осінь мені, от я не знаю чого, найулюбленіша пора року. А з приводу ваших, от ви сказали, що ви любите зранку там невеличку пробіжечку. А чим от вам ще вдається в вашому такому метушливому ритмі? Які, можливо, хобі у вас, захоплення? Знаєте, мене не вистачає часу навіть на таке. Я вже собі задумалась, от хай би в добі було не 24, а хоча б 28 годин. Тоді було мені б вистачило. Так, мені було б нормально. Ну, дуже хочу зараз вивчити англійську мову. Так признаюся вже на широку аудиторію. І от ми вже всі чули, що майбутній рік має бути роком англійської мови, а особливо для державних службовців. Дійсно, ми йдемо в Європу і повинні володіти цією мовою. Так що я над цим зараз працюю. Ну, хобі таких, ви знаєте, люблю почитати цікаву книжку.
таку класичну. Ніяку там не фантастичну, не якісь мрії, а таку класику. Відому класику таких якби потужних письменників, бо на щось таке в мене не вистачає часу. А черпнути енергію з таких потужних джерел, оце я люблю. Ну, гарний фільм, не вистачає часу. Навіть не можу згадати, коли просто від початку до кінця додивилась фільм. Немає такого. Стараюсь бути в курсі подій, так що треба і новини побачити. Ви знаєте, люблю такі і кімнатні квіти, і біля свого власного будинку такі декоративні квіти. От ввечері, вже навіть пізно ввечері, я знаю, що у мене квіти мої, мене чекають. Я повинна їх полити, я повинна подивитися, що там з ними. Їх не дуже багато, але вони мене радують. Вранці виходжу, вони милують моє око. Люблю це, дійсно. А які у вас ще найулюбленіші квіти? Що ви любите, знаєте, коли вам дарують? Тому що я народилася в липні, найулюбленіші квіти в мене гладіолуси. І мій чоловік це знає. Ми з моїм чоловіком дуже давно знайомі. І це мені було 14 років. Ні, 15. Йому 16, він на рік старший. Ми ще навчались в одній школі. І от на день народження, це, напевно, що мені мало бути 15 років, він мені приніс гладіолуси. І це від того часу я люблю гладіолуси. Не всі роки він мені їх дарував, були і троянди, по-всякому бувало. Але зараз він вже знає, добре знає мої улюблені квіти – це гладіолуси. Ну, люблю всі квіти, але от так як я липнева, то напевно, що от зараз буйство гладіолусів різних кольорів. Я можу так от їду, навіть тут в Хмельницькому є при дорозі, продають гладіолуси. Я буває навіть зупинюсь, щоб на них подивитись. А можна про родину вашу трішечки дізнатись? Нормальна родина. З чоловіком, як ви вже зрозуміли, ми дуже давно познайомилися ще школярами. Він пішов в армію, да. Я його чекала, все дуже так банально. Потім одружились, народилась донечка. Ну і от вже нам було за 40, коли в нас народився синочок. Це надзвичайно. Це дар Божий, я вважаю. Я думаю, що гарна родина. Не все в нас так дуже гладко, як два леви. Це два леви. Два лідера. Але нам комфортно разом. Ми відпочиваємо тільки разом, бо я так чую, що люблять відпочити один від одного. Ми навпаки хочемо побути ці дні разом. Шукаєте моменти. Да, ми, щоб короткі ті дні відпусток, я не можу собі дозволити, я вже згадую ці останні 10 років, найбільший момент, коли я відлучалася з Красилова, це було 5, ну хай від сили 6 днів. Раніше ми любили їздити в Крим, в Ялту. На жаль, хочеться плакати зараз, коли згадую. А ви пам'ятаєте, там, коли при в'їзді в Ялту, надпис «Ялта – город щастя». Я от завжди уявляла, як це 365 або 366 днів щастя. Це дійсно Крим, це така перлина. І я впевнена, що він буде український, хоча б кримсько-татарський. Я вже згідна на те, щоб знову туди поїхати, бо унікальна природа. Зараз ми вже до моря таки хочемо, як кажу до свого чоловіка, хоча б скупнутися в морі. То вже в Одесі були оцих 2 роки. Це були дуже короткотермінові відпустки, але все одно це надихає на подальшу роботу. Так змінити обстановку – це дуже важливо. Дуже корисно ще. Щоб більше діток на море звозити. Це корисно, да, дійсно. А де ви ще черпаєте позитив, от крім відпочинку в родинному колі? От що ще вас надихає, окриляє? Де черпаєте терпіння? Тому що будь-яка робота, тим більше людський фактор, вона вимагає цього самого терпіння. Знайти спільну мову, налагодити діалог – це дуже важко, непросто. Тим більше, коли ти відчуваєш за собою відповідальність. Ну, терпіння, ви знаєте, саме основне – любити людей. Любити людей, тоді те, з чим вони приходять, з їхніми проблемами, ти переймаєшся цією проблемою, і людина зразу ж це відчуває. І якщо ти ще для людини зробиш, вирішиш ту проблему, з якою вона до тебе звернулася, тоді і бачиш свою якби користь в цьому суспільстві. І бачиш, як оцінює тебе ця людина, що от вона прийшла і
ця проблема вирішилась. Для мене це таке задоволення, що я взагалі от приходжу на роботу, коли я бачу, що під моїм кабінетом черга людей, це для мене бальзам. Я не знаю, я просто відчуваю, що люди мені довіряють. Вони йдуть до мене, значить, вони бачать в мені людину, яка їм допоможе. Це для мене так важливо, значить, думаю, не дарма я тут, так, на цьому світі навіть. Ну і намагаюся якнайефективніше працювати, і ну, люди це оцінюють. Я думаю, що хоча ворогів вистачає, не можна сказати, що все дуже гладко в мене. Якщо працювати по-чесному і вимагати виконувати законодавство, це і сплачувати податки, це багатьом не подобається. Маю таких, якби, не можу назвати, що це аж дуже вороги, але це люди, які не хочуть, щоб я була при керівництві. Недоброзичливість, якщо там можна, якщо так м'яко можна, правда? Да, бо дуже багато залежить від першої особи в районі. Приймати ті рішення, які на користь громаді, а можливо зачіпають чиїсь бізнесові інтереси, це відповідально. І ти вже тоді відчуваєш той негатив зі сторони того, кого там ці рішення стосуються. Ну, це нормально. Головне – робити все правильно. Ви вимоглива до себе людина? Да, напевно, що так. Напевно, що так. Я не дозволяю собі розкисати, не дозволяю десь там розслаблюватись. Знаю, що мені довірена відповідальна посада, і я не маю права на якісь такі до себе поблажливі відносини. Але постійно в такому режимі важко. Дуже важко. Потрібно щось перемикати увагу, баланс, шукати своєрідний баланс. Ну, я намагаюся, я сама собі якби його шукаю і маю той баланс. Маленькі діти – це зовсім інше середовище. І переключаюсь повністю. Ну, заняття таким якби спортом – це не спорт, а фізкультура – це також відволікає. Це корисно ще до того всього. Для здоров'я, для енергії, для відновлення енергії. Це в процесі, все воно прийшло в процесі. Бо, от, можливо, думають, от вже жінка там дуже займається спортом, бігає, це вона вже хоче комусь подобатись. В першу чергу це здоров'я. Це здоров'я, здоров'я і здоров'я. Це душевна така гармонія, спокій. Я люблю після роботи, особливо такі вже пізню осінь, зимовий період, весняний період. Красилівчани мене часто можуть побачити, що я отак десь 7-8 година вечора, я просто йду пішком по місту. Таким швидкою ходою, я люблю подивитись, де, що, як. І разом з тим, в мене так якби заспокоюються нерви після важкого робочого дня. Я вже спокійніше і засну, і висплюсь, відновлю енергію. Люблю такі вечірні прогулянки. І це разом поєдную і корисне, і з приємним. Разом з тим бачу, десь вже щось не так, якась ямка десь є, десь ліхтар вже перегорів, потрібно електрику телефонувати, і часто й ввечері телефоную. Ну, от таке моє життя. От ви знаєте, я неодноразово цікавлюся, от постійно психологія там чоловіка, жінки. І психологи давно вже довели, що жінка-керівник, вона набагато відповідальніше ставиться до виконання своїх обов'язків, тому що вона знає, що в першу чергу її сприймають як жінку. І через це вона от намагає, кажуть, об'ятні об'ятної, так? Це, напевно, про мене. Ви якраз підтверджуєте, тому що психологи мають рацію. Хочу все і зразу, і швидких змін. Хочу, щоб все ж змінювалося в кращу сторону. І дуже мене якби турбує те, що не всі так на керівних посадах того хочуть. На жаль, так. Хочеться, щоб якнайшвидше. От навіть по тому, як я як на посаді міського голови, якась проблема назріває, ми швиденько скликаємо позачергову сесію міської ради, бо такі фінансові питання вирішуються тільки депутатами. Я думаю, чого ми маємо чекати ще місяць, коли там та чергова сесія? Ми зараз от сьогодні перезвонимо, ми на завтра чи на післязавтра депутати зійшлись, ми швиденько виділили кошти і вже через місяць та справа вирішена. От так потрібно працювати. А то часто густо
А коли там та чергова сесія, по інших, так я, чи не сесія, чи інше, там якесь засідання, тоді ми вирішимо, тоді буде нагода. А от якщо можна сьогодні, зараз чи завтра, чого чекати? Я люблю таку оперативну роботу. І дуже вдячна депутатському складу нашої міської ради, що дійсно вони працювали такою злагодженою командою. Треба, значить треба. Всі бачили той позитив. Ніяких ніколи не було питань, що от я знаю, в других міських радах буває, що приймаються рішення, на які потім міський голова накладає вето, не підписує, так як він не згідний з тим. У нас такого ніколи не було. У нас команда однодумців, і ми працювали. У нас за цих майже 5 років ми вже до 70 сесій проведено. Зараз я вже не проводжу сесії, але намагаюся бути присутня. І ви знаєте, коли я складала повноваження міського голови, оце в квітні, мене дуже таке турбувало відчуття, що я якби зрадила громаду. Вони мене обрали, а я не добула до кінця і йду на посаду голови адміністрації. Хоча посада голови адміністрації набагато, набагато відповідальніша, набагато мені якби новіша і складніша, ніж посада міського голови. Там я відчувала вже себе комфортно. Я вже знала, от все, що ми робимо, все це наші напрацювання, в нас є плани далі, ми вже знали, яким чином ми все маємо далі вирішувати. Було мені набагато комфортніше. Але в цей момент, коли мені запропонували посаду голови адміністрації, я подумала, от саме такий складний момент для країни. Є люди, які отримали повістки, вони йдуть на схід, вони лишають свої сім'ї, свої комфортні квартири, будинки. А зараз ця посада голови адміністрації, знаєте, я зараз дійсно бувають такі моменти, що я як на фронті, як на передовій. І я собі вирішила, значить, і мені потрібно свій комфорт десь там лишити в стороні, а йти туди, де от потрібніша твоя енергія, твоя така працездатність, якась, спроможність якась вирішити проблеми для Красилівщини. І я пішла з посади міського голови, склала повноваження. І проте я намагаюсь, як можу зараз, поєднувати. Я бачу, що красилівчани так і йдуть до мене, мені це дуже приємно. І я вирішую, намагаюсь допомагати в вирішенні цих всіх проблем. І я тримаю під контролем всі ті напрацювання, які були нами зроблені на початку року. Далі ті тротуари, далі освітлення вулиць, далі купуємо автобус. Я це все тримаю також під контролем, щоб все воно так робилося, хоча команда працює злагоджено, немає нічого. Не можу нічого сказати поганого, все нормально. І я думаю, що красилівчани зрозуміли мене правильно, я їх не залишила. Можливо, ви для себе вивели якусь своєрідну формулу успіху? На вашу думку, успішна, сучасна українська жінка – це? Саме основне для української жінки – це родина. Це родина, це діти, це велика родина, щоб і батьки були, і можу судити по своїй родині, що нам дуже приємно всім разом збиратися, то це напевно, що в цьому щастя. Мати справу, яка в задоволення. Саме основне людині в житті – мати справу, якою вона займається з задоволенням. Тоді і результати будуть. Бо якщо ти себе насилуєш і ходиш на роботу від примусу, толку не буде. Я раджу всім кидати таку роботу і шукати те, де будете мати задоволення. Мати таку роботу і мати результати. Це також це відчуваєш свою успішність, свою ефективність, тоді це нормально. Повагу від людей. Повагу від людей. Мати гарний авторитет, гарну репутацію – це також дуже важливо. Коли ти виходиш в місто чи на вулицю, і люди вітаються, і щось запитають, і за щось подякують – це, я вважаю, що це дуже нормально. Я вам дякую за приємну розмову. Кажу усім, що це була програма «Без краваток». Дякую за увагу. До наступної зустрічі.